друзі, ми сьогодні з моїм другом Джорджем їдемо ловити новозеландські ракушки, які дуже популярні в Новій Зеландії. Називаються на маорійській мові пава. І це в мене сьогодні буде перший такий експірієнс. У нас з тобою є трубка з маскою, ластами. Сьогодні ми будемо їхати в океан. От таке чарівне місце, як називається Magnus Bay. І спробуємо зловити їх. Джордж зараз хоче вам сказати це інформацію деяку на англійській мові. Can you explain, Джордж? So we're going to go snorkeling for some power, or abalone as it's known in English, which is a shellfish that's real popular here in New Zealand. So we can catch 6 per day per person, and there's a legal size limit that we can show you later on the knife that we use to flick them off the rocks. Yeah, thank you, George. When we arrive to Magnus Bay, we will continue our video. Thank you, guys. See the sea to Lake Ellesmere. Yep. Nice. Oops. Далі от починається така дорога вже грунтова. Ми в самих горах їдемо. Там такі види у нас дивиться, так красиво. Бачите? Краса. Ми на вершині гір зараз їдемо. Зараз спустимося і буде наше місце, де ми будемо ловити ракушки. Ось дивіться, який видон. Оце ми туди зараз вниз будемо спускатися. Ото бей там знаходиться. Океан, звісно, своєю красотою не може не вражати. Супер. Тут усе їдемо, одна машина вгору піднімалася. І тут така доріжка в горах іде при спуску на бей, що тільки одна машина може проїхати, але інша зараз дає назад, щоб ми поїхали, адже ми б не розминулися. А внизу там вони дивіться, який обрив іде великий. Гори. Поки зараз чекаємо. От. Коли нам дадуть дорогу, а потім аж поїдемо. Вон наше вже місце там внизу чекає. Це Джордж. Дивиться, коли нас пропустять. От ми по такому обриву їдемо великому. Такі гори тут. Зараз воно ближче до скал бере. Приближу, бачите. Ми просто поки не можемо з'їхати. Чекаємо. Така форс-мажорчик вийшов. Це наш невеличкий перекусик перед тим, як ми будемо нирати. Трохи перекусимо. Людей сьогодні багато. Це Джордж тягає його костюм. Він, до речі, в нього зимовий. 5 мм. Ой, він дуже теплий. Ваша повинна бути така шапка, воно дуже гріє голову і вуха. У мене такої немає, так що мені буде набагато холодніше, ніж Джорджу. У нього плюс ще є осьминоги. Такі штуки, носки спеціальні, теж, щоб було тепленько. От вам і все. Мій костюм всього 2,5 мм, він більш для літа, для серфінгу, але буду пробувати сьогодні в ньому. Джорджів буде тепліше набагато, бачите, як він вдягається. Людей сьогодні багато, тут дуже популярне місце цей Magnus Bay для серферів, адже тут гарна хвиля. І для дайверів. Тут є така табличка при вході на цей пляж, де вам написано, що ви можете ловити, яку рибу, які кількості, які ракушки брати. Бачите, все продумано. І, як я казав, це не тільки місце для дайвінгу, а й для серферів ідеальне.
Сьогодні дивіться, скільки сайферів. Зараз я приближу. Просто суперова хвиля. Дивіться, щоб не зловити. Адже ви знаєте, друзі, що я також люблю серфити, якщо це ще місце для мене не серфити. Have to go down the other side. We're gonna have to go to another bay, I think, because the waves are too big today. It's good for surfing, but not so good for us. So we're snapping against the rocks. But we'll go have a look anyway. You can just leave your bag here if you want. Yeah. So, друзі, Джордж сказав, що сьогодні дуже хвиля велика для дайвінгу. Це класно для серфінгу, тоді тому ми повинні їхати на інший бей. Може там буде менша хвиля, а то дуже велика сьогодні. Зараз по таких камньохах йдемо. Так, такою хвилею, звісно, буде тяжко пірнати і ловити пави. Тому ми будемо міняти нашу локацію. Нас чекає сюрприз, друзі, он морські котики, дивіться, лазять по камнях. Ще не завжди їх тут і побачиш. Це що нам пощастило, бачите, вон, бігали. Красота. Вау. Тут посихає. Тільки голову видно. Бачите? Ай, маленький, бачите, морський котик? Ой, так виглядає, вау. А ну ще приближу. Ох, і красивий. У норі, бачите, боїться нас? Ми тебе теж боїмося. Інші вон потікали, бачите, на всі котики. Бух і в воду воно поплив. Є, ну бачите, коли там буде. Взагалі тут така скалиста місцевість і дуже красиво. We're just gonna change to a different bay because we can't safely get in the water here because the big waves are coming in still. So it's making it very rough and difficult for us. Yeah, too dangerous. Так, ми переїжджаємо на інше місце, спробували тільки що зайти, але дуже велика хвиля, не можемо просто. Дуже небезпечно. Скільки машин сьогодні, дуже популярне місце цього Northeast Bay. Джордж пішов впереді мене, зараз ми будемо міняти нашу локацію. Пробуємо ще одне місце, може там будуть менші хвилі. Прийшли до нашого автомобіля, зараз будемо вже вирушати. Шукати кращі місця. Я надіюсь, що я вам все-таки покажу цю ракушку сьогодні. Їдемо до бею і така табличка висить. Slow down, penguins crossing. Тут можуть гуляти пінгвіни, так що якщо нам пощастить, то ми ще й побачимо сьогодні пінгвінів. І ось ми приїжджаємо вже нарешті туди, де ми збиралися. І тут виглядає, що менша хвиля. І будемо тут дайвити з Джорджем. Ось ми вже приїхали, зараз будемо заходити в воду, надіюсь. І Джордж зараз спробує щось зловити, вже одну мідію зловив. А пави поки немає. А ще один морський котик прямо близько до мене. Мабуть, теж малятка. Не вилазиш, ні? Вилазиш? Не вкусиш мене? Ой, який красивий. Зазвичай вони так близько
не підпускає, це ж близько підпустив мене, бачите? Зблизька тут таке природне створіння дуже важко спіймати. А це маленький, і він мене не боїться, я його не боюся. Дивіться, які очі. Просто фантастика. Такий низький котик. When I usually go out for the powers, the seals come and swim around me because they're not sure if I'm a seal or a shark, or they'll come out and swim around you, like this little guy. He's probably just trying to figure out what I am. Скалію. Унікальні просто кадри, друзі, дивіться, морський котик наближається до людини, а ну ще один. Неймовірно. Це тільки може бути в Новій Зеландії таке. Дивіться, ось я підійшов до ноги, нюхає. Hopefully he doesn't try to bite me. Oh, he's very friendly. Зловили сьогодні, бачите, 20 міді, і все в Джорджа в цьому. Didn't get any power today, but next time we'll come back and try again. Got some muscles, so we're happy with that, but next time we'll get the power. Yeah. Дорозі назад, навіть